Ану почекай. 16 є, я буду лаятись. Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі пана Лесплей. Мене звати Олександр, і сьогодні буде Фазмофобія. Ми вирішили подивитися на оновлення, на нові карти. І як то було, дивіться далі. Не забувайте підписатись на канал, писати коментарі і ставити вподобайки. Я сам зайшов, чи під охренів. Тут нові скримаки, блядь! А де ти вже знайшов їх, алю? Та це ще й на головне оновлення. Головне а де ти скримак знайшов? Буде. Я теж хочу скримак. Прикол! Піч, сука! А, двері. Ні. Так, почекай, а де... О, блядь! Магазин обладнання, почекай. Що, мені в центр стати? Да, так, іди в центр. А вони підходять, а? Голосування за контракт. О-о-о. Код. Не так, погано. Зараз я створюю. Так, створити лобі. О, в грі, до речі. О, а в вікні, до речі, хмир сидить. Карт, можеш подивитися? У правій стороні. А, це я. Якщо хочеш, можеш по приколу, можемо по приколу в цій грі розмовляти. Та як хочете? Не знаю, може це буде більш так імерсивно. Бачиш на... Ага, ага. Що це значить? Я не знаю. Це нічого не значить. Ди. You should have taken this. Ти мав взяти оце. You should not. Ти не маєш це брати. Так. А тут що? Тут нічого. Нічого. Ой, тут ди. We still here. Ну ніхуя собі. Прикольно, блин. Why did you leave? А тут ще один ліхтарик є? Ти підходиш? Ага. Ви бачили? Шо? Там тілка стоїть. Я не думав, що піч такий експресивний. А, та, дійсно. А що її штире? Та вона йобнута. Так давай відкриємо, зайдемо. Може їй потрібна допомога. Можеш примикатися між екранами. Оу, найс. А що це за екран такий? Просто фоточки? Голосування за контракт. Ні-ні-ні, тут та, типу так, ніфіга ти голосуєш собі за контракт. Так, а куди ж ми підемо, цікаво? Ми підемо нову карту. Куди? Обов'язково, я не знаю, яка це з них. Отак от. Так, не маєш таких? Ні. Це Еземод. Це величезна психічна лікарня. Ховає не лише павутиння та сміття. Дехто каже, що звідси досі лунають батьки. Люди, тут з нами п'ятий. Автостопчик. А так, Ілюрка, це означає автостопом кататися тепер? Ну. А, так це ти сидиш тут? Ну так. Де? Ти що, загрузився? Ні. Ну так, а чого ти питаєш де? А що, в сенсі в грі? Да, зараз загрузився, а те побачив. Вон, диви, в уголочку сидить. Дельки видно. Ай, не можу. Так, що тут кажуть нас? Відповідає на одинці. Як? Знайти доказ присутності приводу з допомогою до ДМП. А як його забути? Полювання з допомогою розп'яття. Короче, розп'яття, МП пахощі. Вимкну. Антигон. І його можна, типу, підібрати. Чого ви не набрали на всіх потужних ліхтариків? Я зі звичайними завжди граю. Ніхера не видно. Так ось тому і беру. Тому що це і прикол. Звуки прикольні, камеру, до речі. Там ще одна є. Прямо фігески. Угу, так ходить. Особливо, як щось тримаєш і ліхтарик вимикаєш. Так, 3 дБ десь зафіксував. Церква. Ну так. Її ж будували там. А, нормальний хрестик. Ви чули це? Та, я сказав, нормальний хрестик. Так. А, це ви по дереву ходите. Господи. Сьогодні тут я буду кричати, як сука.
Давай. Скільки вас тут? Один. Ти злий? От, задавай такі питання. А що в нього спитати? Ми в підвалі, Тарас. Короче, це точно не... 4 дБ там от в вітальній кімнаті. Випустіть мене. Походу полювання. Блять, хавайся. А ці двері... А що там, полювання? Угу. Двері зачинились, так. Там дошка згоріла. Я чую, хтось іде. А, я. Там з дошкою бавилися, так? Ну я дізнався, що це точно не близнюки. Я поняв, ти бавився. Бля, звуки просто... Хто це ходе? Хто це, блядь, ходе? На карті? На карті ти вже? Удар сиранув. Дивіться, тут якась... Там двері ж переді мною закрилися. Ну що, какашка, блядь, що? Це можна взяти. Фу, блядь, покинь. А, двоє в підвалі, так? Так, двоє в підвалі. Це как убереш? Ага. Так, якісь предмети, їх можна брати. Ну, очевидно, в підвалі ми його не чули. Значить, він на першому поверсі. У мене тут кругом 9 градусів. О, 5. Я чую. Хто бавиться, блядь, з зеркалом. Саня, ти ще дзеркало знайшов? Ні. Такий звук дійсно як дзеркало було. А, це вихід, чо? Я з цим ліхтароком абсолютно тіла не бачу. Я бачу пісюна, ну бачиш банці, дивимо. Диви, іди, іди сюди. Іди сюди. Тарас, сюди йди. Бля, бля. А диви, що від нього є, диви. Воно, диви в банці, бачиш? То пісюна. Це воно в банці. Ці великі. Бачиш? То кишки. Ні, то піструн. Не бачиш, зараз де виходить. Прийшли полювальники на приводів. Диви, піструн, диви! Полювальники за піструном? Ага. Це у вас вже такий окальний скорн почався. А де кухня-то? Прямо. Прямо і там буде зараз наліво у двері. Їбать ми на пам'ять. Ну. Ну. Чуєте? Вода. Ага, фотик хтось брав. І так. А де вона? Напиши щось у блокнот. Люди, це не вода, це газ. Газ? Валим. Це зажигалка. Тільки це він. Ні, це він ще кінець. Візьміть хтось камеру, бо в мене немає місця. Камеру поставив там. Так тут ще одну, чи не треба. Це не газ, це вода. Та вода, я шукаю. Воно вимкнуло. Це я вимкнув. Та блять. Якщо буде полювання, то звичайно чи брудна. Микита, ти знаєш, що ти знайшов тоді ту штуку? Знаєш, що було? Що? Що ти брав у руки? То мило. Що? Мило? А що? Це пахощі. Та то я викинув, бо нема місця. Блять, вона тут. Мінусова. Щось вона після дошки виїжджає не дуже агресивно. Морой, Онрьо або Мімік. Це може бути Мімік, до речі. Бо близнюки. Ні, близнюки вже випадають. Близнюки, у нас є мінусова. А, радіоприймача, почекайте. Це вона мені відповідала на цей. Вогників нема. Вона і так може відповісти. Ну, радіоприймач, коротше. Треба радіоприймач перевіряти. Є? В кого з собою? Mm-mm. Нема? Коротше, вогників немає абсолютно. Добре. Напиши ще цей блокнот. О, вона вступила, аж ти слід. А це дві різні кімнати, я дунька. Є вона походила. О, вона тут зараз.
Що сфоткало? Слідніг сфоткав. Блять, 66 FPS, нормально? Ого. У мене 40. Більше стич. У мене ж картина прибула. А у нас в фургоні радіоприймач є взагалі? А, викинули на пол хтось. Підлогу. А, так мінусову треба поставити, так? Так, так, так. Це і поки що єдиний доказ. Так, ні, немає це. Приймач, то, що вона напиши щось стані. У щоденник. Як тут? Спадає вже. Напиши що-небудь. Тебе FPS падає, у нас не вставав. Ага. Вона вимкла щиток. Вона вирубила світло. А ми його ж не вимкала. Так, це вона вирубила. А чому датчик руху не спрацьовує, дивно? Треба його приставити. Зараз. Чекай, можна от сюди? Доказ. О, тут можна. Які тут? Чи де? Та от я поставив прям в проході. Так воно тут ходить, воно, бачиш, де сліди є? Давай, окей. Тут воно десь ходить. Знову ми. Hello. А, це. На один ці відповідає. Зачинись там. Так, зачинайте саме. Секунд. Давай я. Я тут сам по цій хатині ходжу. А це є? Так, я візьму. Боже, поможе, блядь. Треба ж контент записувати. Ага, я ненавиджу саме рацію оцю. На знову воду вимкнула. Як тут з нею говорити? Поговори зі мною. Обережно, будь ласка. А, вода є. Сфоткав. Ти зараз біля мене? Я чую твій подих. Тут самому теж стрімно ходити. Скажи мені я щось. Глюки були. Блять, я вас стрімно тут чую. Поговори зі мною. А, блять. Радіо є, випустіть нахер. Вона сказала мені павук. Вона сказала колд. Фу, так. Я це зробив. Радіо приймач. А де це включає цей записник, на яку кнопку вже забув? Напиши щось у щоденник. Кіт. Що? На яку кнопку щоденник? Записник. На G. Ви бачите там ліхтарика в мене цей? На мегата. Вона співає, охота, хлопці. Так, охота. Полювання. Я не бачу щоденника, не можу вибрати чогось. Все? Може вона на кнопку не забили? Так, все. Я от не бачу там ні доцу, ні цих непримарних. Примарних не було. Там поставили. А можете доц передвинути далі від камери, туди глиб кімнати, або на стіну повісити. Отам от на ящички. От сюди. А на ящички. Ні, ну від камери я мав на увазі. Ну так? Далі. Ні, в іншу сторону. А, поняв, тут дві камери, так. Якщо щось стоїть з двох різних сторон, можеш переключатися, як тобі завгодно. Поняв. Отак от. А, о, на G. Ага, дякую. Напиши щось у блокнот. Пописюкай нам. Напиши, я тебе кохаю. Мінусової температури не було, так? Та мінусова є, хекаємо постійно. Приймач. Онрі боїться примарного вогню. Вона в рацію балакає. Ти тут? Спробуй цей дот переставити туди, біля дверей, так. Прям нічого не видно поки. Біля дверей? Ну, туди на стіну, зліва від дверей, там де. Ну. Ага, отут де, от кудись. Так, пішов геть. Напиши щось у блокнот. Да, напиши йому. Ти тут? О, десяточка, давай. Поговори зі мною.
Скільки тобі років? О, у мене запальничка потухла. Бо мінусова, напевно. Мінусова, хлопці. Треба ще, щоб хтось попросив її написати блокнот. Може вона комусь окремому відповість. Можливо, давай ти, вона з тобою заговорила. Я говорив про блокнот. Контент треба, давай. Я говорив з блокнотом, типу, ну, напиши щось у блокнот. Напиши щось у блокнот, напиши щось. Мінусова, мене. Ну, намалюй щось. Двері закрились. А спробуй переставити лівіше ще. Напиши щось у блокнот. Напиши щось у зошит. Напиши щось у щоденник. Візьми ручечку у свої кістляві срані руки і напиши щось. Ну, будь ласка, напиши щось. Зараз буде прикол. Зараз буде шиєрно, чувак. Кіл. Чого двері зачинились? Я геть забув, на які кнопки нажимати. Ну що, йдіть. Блять, вона анімацію таку блядьку зробили. Ага. Миша. Ой! Що це було? Та блядь, дуркова. Тарас, ти блядь, дуркова. Та то не я! Не я теж. Я все про вас знаю. Що, то Морой, да? Морой став. Морой. А що, мене нафоткали нічого? Нафоткали брудну воду. А, привид наступив на сіль, ось бачу, так. Да. Воно забрудне воду. Ну що, поїхали? Так, поїхали. Зараз хоба, близнюки. Та, він сказав, що він один тут, я ж на цій, на дощечці знав. Запитав. Ти ганіш? Хто це? Що? Чуваки, а що за... На пиздюньку, розумієш? Я тобі сказав неправду. Мене просто наїбав привиди. Ці привиди мене просто наїбали. А почекайте, а як таке можливо, що в нас... Хто це був? Що за привиди? Близнюки. Був і мінусова була. Близнюки вичоркуються, вже вони не можуть бути в апріорі. А як так тоді? Тому що їх два і у кожного свої прикмети. Наступна гра. Чотири приводи повинно бути. Це як? Де? Ну, із того, що я чув. Ну, типу, тут коротше, одна з мап, тут оця, по секторах, поняв? Може, бібрію одразу беремо, тут на вході є. Ось. Бо з нами дарт. І, коротше, повинно як було бути, поняв? А ти... А це, поняв. Це я дивлюсь, прикольно зроблено. Це оце такий цей генератор? Так. Клас. Тільки не зрозуміло, коли він випнув. А ось лампочка коли... горить. Це коли. О, ця карта помінялась. Ось, і. Чуєте? І коротше, це... там повинно було, типу, по секторах бути, і в кожній кімнаті, типу, ну, в кожному просторі, по одному приводу. Находити приводи, просуваєтесь далі. Отак от воно вийде. А, ну тут тільки ж одного можна обрати. Так. Там я не знаю, як це працює, просто оновлення читав, і там типу секторна мапа була, поняв? Тобто одна мапа, декілька привидів і по секторах відкривається. Котре ще може тебе вбити. Прикольно. Так. Що? Що це? Ви що, на приколі? Це, блядь, гроза. Це точно гроза була? Ну, а що ще? Так, це грім був. Я чуть не впісюнькався. Я чуть чаєм не подивився. Та, дощик іде він. Та, дощик іде. Хто там грає? Тарас. Ні. А, Тарас з нами, це Саня. Тут хрест вверх ногами. І Саня такий, це не я. Тут зірка. Блять, грім тут, це... Ага. А, так ось чому вирубається щиток. Це не привид навіть. Та йду, йду. Де йде? Світіть сюди фонариком. Чуєш, не світи фонариком. Чого? Примарний вогник. А, в тебе відеокамера є? Де кістка? О, є примарний. Є примарний. Блять, ось. А. Ну, ось же ж, блять, ну. Так світло треба вухнути. Примарний був. А що ви? А він не буде. А що ви тут?
Я не бачу примарного. О, ось бачиш, де я стою зараз. Ось, отут он був. От тут сюди дивись. Дійсно є. Є щось тут слабенько, але літає. Ага, МП-3. Є. Ось на оцих двох стільцях. Примарний вогник поставив. І кудись пішло воно. Угу. Так, а де ви камеру поставили? Я отут на стільчик поставлю. На вході я поставив одну. Блін, як воно лагає? Ну, МП-3-шечка. Ну, я пішов. Так, я куди? Теж. Ну, я з тобою. Куди, суку, вернись? Скотиняка, блядь. О, він потоптався. О, сфоткай сліди ніг. Іду. Там же ж треба ще, блін, обладнання брати. Так, так. Де він потоптався? А, бачу. Ні, ну хочеш, можеш сам піти, от як я пішов. Знаєш, приємного мало, я тобі чесно скажу. Я забув дуру. Попрямій, ні? Ну, тупо попрямій. Побуж, нікуди не звертаючи. Джонні Біч! Куди? Поговори. Не буду. Розмовляй. Не хоч, ні. Тут ще й блискавка. Ага. Страшно трошки. Трошки. Настільки трошки, що декілька запасних наборів штанів вже використано. От він намалював щось. Де? В оплаті? Угу. О, найс, пише все добре. Так, що тоді, термометр візьму, чи що? А, якийсь новий привид є? Та є, до речі. Чи... Ну так, термометр. А що нам потрібно? О, ми вже дві вичвили. А це тільки трохи, ми знайшли деякі останки. Справжні офі, відбитки ніг привида. Що собі? Писано, бачиш? Тут, на дорозі. Він тут находив, блін, натупо мені порадно прибирати. Так, і фотопривида зробити треба. Я відбитків не бачу. А, до речі, вікна продивляйтесь. Наш. Алло. На вікнах бувають відбитки, він теж. Якщо на мене звідти хтось подивиться, я... Проходіть. Сака, мотика. Ти що, йобнати, чи що? Я пішов звідси. А що там сталося? Придурок. А, ого. Я його не встиг зафоткати. Ви з ним привітайтеся. Він горд. Я чую, він світло виключив. Когось з'їв. Мене з'їв, але я вже зафоткав. Я теж фоткав весь цей час. А ти подиви, досить! Нащо ти його поїмає? Там нова моделька була. І, до речі, фото привода... Зарахувало? Мінусовий немає. Я тобі скажу так. По-перше, нащо ти його по імені називав. По-друге, він дуже агресивно реагує на рацію. Спробуй просто В нажати і привітатися з ним. Мара або Тає? Що за Тає? Та йди в сраку, блін. А ти тут шпіон сидить. А яке Тає? Ні, Тає нема. Це, хлопці, буде... Примарний радіоприймач. Він тут ходить. Світло. А ви де? Ви де? Це може бути ревенант. Бач. Ревенант. Так який ревенант, якщо примарний і... Мінусовий немає. Так, і радіоприймач. Запис дивись. Примарний вогник. Радіоприймач точно був? Спосіб окно чи радіоприймач? Це Мара. Мара якає, Андрю. Це ревенант. Блять, він тут сповниться, знайшли де никаться. Сука, йдіть нахер. Кого був? Сука. Ого. Та мене він вбив, мене. Ні, він там не сповниться, якщо що. Він просто до мене прийшов. Він... Мені труба, хлопці. Він всі двері позачиняв. Ви в курсі, вам жопа? Він за вами йде. Полювання. Він за вами йде. Так, він не там спавниться. Він просто за тобою йде. Тобі жопа. Мені? А, так... А Мара що вона? Хтось сів, хто він тут ходить. Я сів. О, я вийшов, бля. Ідіть в сраку. Полювання, наче...
Ні, все, закінчилось полювання. Фу, їбать, я обісрався. О, чого він такий жорсткий? Чого він кричить так? Чого воно біситься? Так воно просто з кутка кута кімнати пішло на мене. Воно прям в тій кімнаті, де ви никались, воно там спавниться. Хтось живий лишився чи ні? Тарас сидить. А я можу десь тут побачити на карті? Це він? Ну так, він там єдиний. А, он біжить фіолетовенький. Летить просто. Несеться. Хоп, турбо. А, вийшов. Все, я туди не піду більше. Надзвичайно сильно у темряві. Мара частіше нападає під покровом темряви. Мара рідше нападає, якщо вімкнути світло навколо неї. Світло було вимкнене, якщо що. Ага. Три полювання, блядь, підряд, нахуй. Я в тій кімнатці. Фу, блядь. Чого? Записи, блокнот, радіоприймач, примарний вогник. Чи ні? Це Мара була, все добре. Блін, у мене мінус 300, або мінус 400 навіть. Це було страшно. А, це ти мені кажеш. Це було страшно. Я, коротше, сидів в углу, хтось, Микитка до мене підійшов. Я з тобою сидів. Микитку з'їло. Це був, блядь, жах. Я такий, цей, закриваю блокнот, дивлюсь, Микитка до гринан. Наступна гра. Пахощі розп'яття і фото. Ну, розп'яття взяв. З'їбать, ми камер набрали. Ми що, кіно знімати зібрали, чи що? Блокбастер. Блокбастер. Для дорослих. Вільям Мілс. До речі, відповідай на один цих хлопців. Блокнота може взяти. Я взяв доц, я взяв доц. Я взяв доц. Я взяв рацію, я взяв доц. Я радіоприймач візьму. А чого ви уронили доц? Радіоприймач. Я візьму. Радіоприймач хто взяв? Нема місця вже. Нарешті додумались ключик біля виходу повісити. Радіоприймач у кого? У мене. Не у мене. Ага, поняв. Так, що там зробити? Фото. Фото пахощі хрест. Зняти привода. Ууу, а я тут не був. Це нова мапа, я ж кажу, маленька, типу, цей кемп. Я в кемпі взагалі не був, тут прям кемп, тут це палатки. FPS 6-7 вжити. Ну так. Не знаю, мене FPS не нічого не фіксили. Так, ти давай не цей, поняв? Що починає тут? Просто я не знаю. А запальничку хтось взяв? Треба це. Ні. Вогнище запалити. Донать просив, поки не рухайся. А ти в Discord навіть лагаєш. Ага. А, тут замість щитка, напевно, генератор, так? Так. Я хочу зуби почистити. Зали. Оптимізуємо. Та нічого тут не лагає. Ідіть біля костра погрійтеся. А тут 6-2, 5-2, поки що. Всім похер. Приїхали відпочить, блять, всі херню страдають. Я знаю, хто перший помре. О, тут і зефірка є. Я не понял, сюди пішли. Це моя палатка. Тихо, тихо. Разом тепліше. Так, ну здіть. Поговори зі мною, де ти є. Сука, хто пукнув, блядь? Фу. Да. Того року наїв. Це я чую, я нюхаю твою дупу. Тут мало місця. Це від тебе. Йому жарко не дурує. Ви закінчили? Я вам ти що, не заважати, що? Не хотів. Було непогано. А як тут закрити? Прикольно. Алло.
поговори зі мною. Скажи що-небудь. Алло. Скажи щось. А всім відповідає, так? Хлопці, так. Він відповідає на одну. Алло, алло. А. Алло. Алло. А я тебе не чую. Скажи щось мені. Тут хрест. А що таке хрестик? На вурації. Там тут є привид, а є хрест. А це все, типа, чи що? Так. Маніньке. Можливо, він в оцій палатці. 4 градуси. Алло. Де? Поговори зі мною. Ти тут зі мною? Ось 103 градуси. 2. 0,5. Ану. Алло, поговори зі мною. Ти тут? Алло. Ой, він там ходить. Тихо, зараз. Ми шукаємо його місце. Алло. Поговори зі мною. Ти тут? Я вам заводити не буду. Скільки тобі років? Ти один тут? Скажи що-небудь. От тут хтось мобілу забув. От він десь тут. Біля цієї палатки. Алло. Угу. Алло. Поговори зі мною. Скільки тобі років? Він полум'я погасив. Тут дощ погасив. Дощ? Ти тут один? Ти з цикунькаєш? Чую десь ходити, що тобі. Де ти знаходишся? Як тебе звати? Скажи мені щось. Алло. В палаці температура велика. Алло. Велика температура. Велика плюсова чи велика плюсова? Ну, велика плюсова. Поговори зі мною. Мінусової немає поки. Тут хрестики якісь малює мені, я не знаю, що. Це коли ти говориш? Та я розумію, що я говорю. О, я в білій палатці ще не був. Алло! Поговори зі мною. Можливо, ти так заходь зі мною поговорити? Скажи щось. Не знаю, голяк. Це я був. Прикольно, з фургона можна дивитися, як вас будуть вбивати. Ну і класно. От весело. Алло. Я кістку нашов, хлопці, хребта. Скільки тобі років? Вдягай. Ти тут? Фоткай, ти хто там? Поговори зі мною. Скажи, що... Є радіо. Це жовта палатка. Радіо є? Завтра сьогодні не було. Хто з фотиком? Іди фоткайте. Ну, по-процену на цій мапі вішається просто. Ой, страшненько. МП2. Кого фотик? Ні, в мене нема взагалі нічого. Напевно, у нас взагалі нема фотика. Ні, я додаю точно. Ось вони висять, зараз візьму. А на що вам фотик? Воно хребет лежить. Просто. Написав щось у блокноті. Оу, найс. Nice. Ні, почулося. Ні, ти що? Воно, бачиш, лежить? Так. Зараз іду. Де, хто нам? Біла, де там, що там лежить? Воно, що сидить. Воно. Угу. Ого, хребетище. Ти забирай, тепер я нам. Оп. Ой, це що, полювання? Чи це його штири? Він каже, помри, чуєш? Він каже, не підка. Може зараз початись. Я чую його, бля. Блядина! Я бачу. Як ці палатки закривати? Як цю палатку застигнеться? Він стояв в палаці в мене в жовтій. Та класно, але пішов він до мене, і я свою не зміг застігнути.
За цього ти просто тягнеш. Та тягнув разів 10, тягнув і все одно. Ну, це у мене, двері, типу, воно у мене фотик, забери, сфоткайте мене. Та я ж так. Блядь. Чекай, я що, виходить, заникався там, де він ресається? Чи що тут дот стоїть? Блин. Привіт. Добачі. Ой, у мене все зависло. О, розвисло. Напиши щось і блокнот. А він, до речі, вже в тій палаці сповниться. Я туди сів дуже вчасно. Напиши що-небудь. Ти написав, він сказав, що тобі... Пизда тобі. Пизда тобі, хлопче, блядь. О, малює, малює. Шо-шо-шо? Що, я запис? Записав? Реве та стогне. Я тут. Дніпро широкий. Я думав, Дартик уже нема. Ні-ні-ні, а я можу далі прогону, у мене пепа спасу. Я чую, хлопці, він за кимось іде. Бля, він за мною пішов. Пизда. Твою мать. А чого ти палатку не закрив? Я закрив палатку. Так, а чуєш, він заспавнився прямо там, де піч сидить. Тільки в іншій, в іншому відділі. Це що за нечесність? Я був закритий в палаці, він пішов до мене, як це так? А, ти а де він написав блокнот? Ось, блокнот лежить. Ось, пописане. А, та, дійсно. А, ти ж мене не бачиш. Тут так в палаці торчить файно, сракую. Та я. Подобається? Та поза, бля. А чого він тут заникався? Що, нас тільки поки давав два докази, радіоприймач і записи в блокноті. Угу. У мене був ще, здається, ліхтарик ультрафіолетовий. Я беру в фургоні. Наступна гра. Потік ніхто не взяв. А он тепер на всіх картах, бляха, дощ буде. Та-та-та-ра-та-ра. Ти тут? Та-ра-ра-ра-ра. Ти де? Ти хто? Ти чому? Хто ти, чудовисько? Покажи себе, сука. Алло. Алло. Ну, щиток в підвалі. В пошуках саме. Алло. Ти тут? Постав мені хрестик. Дякую. О, я кістку знайшов. Це щиток. Дякую. Ти тут? Чуєте, я знайшов якийсь щиток, але тут він клацає. Ну. Ти тут? Ти в гаражі? О! Відчинився. Нарешті. Він так важко відчиняється. Тепер відчиняти його треба? Ти бачив? Іди сюди. Диви. Ого. Отак, отакий. А де ви клацаєте? Ну, типу, все по чотенькому, понял? Як краще вдома. Там, там, ми вмикнули. Ні, в сенсі в кімнаті. Ми тільки в підвал спустились і все. Ну, може Тарас клацав. Можливо. Ага, я поняв. А на якому ти поверсі, щоб ми туди не ходили? Я на першому. На першому, який ти молодець. Ага. Ти тут? Ти тут? Тарасик ходить, вмикає ось сюди. Ух. Тарасик не вмикай, тому що вирубиться світ. Знову прийдеться йти в підвал і запускати генератор. Так, це вже десь приблизно прогрілось? І сів. Чертяка. Так, це прогрілось вже. На що ви в підвалі вмикнули? Та то я, щоб перевірити, чи є це і чи нема. А.
Я по-другому ходжу, поки що ЄМПшка взагалі нічого не знайшла. Ну, термометр щось прям скаче. То 9. О, я кістку знайшов. Є в когось фотка? Нема. Фургоні залишили. Погано. Ну, ладно. Так, кістка... Це де? Там, де підвал, як з нього виходиш, перша ліворуч кімната маленька. Угу. Кладова. Кладова. А ну-ка. Де мій словник? Тут? Відповів, так? Да? Ага. Угу. А я ж я почув. Він на другому поверсі сказав, що він далеко. Повзіть. Ага, далеко. Значить, іди і шукай його, де він ближче. Ну, на другому він. А я ні. 4 градуси біля... 2 градуси біля клосет. 0,5 градуса біля клосет. Заходь ти. Заходь давай. Раз. Тільки після вас. Заходь. Тільки після... Та я вже там ходив. Давай. Біля клосет? Заходь. Ні. Хоть кажу. Коротше, ось коридор. Отут 1 градус, 2 градуси. А другий поверх. Ось прямо тут. Ось прямо тут. Ось тут прямо. Отут. Окей. Блін, що, чому дай, він одразу каже дай? Ні-ні, отут поставте доцю. Отут. Де-де вже стоїть і жде. Ні, ну після того, як він каже дай, я... надо вийти, та? Знаєш? Я також не хочу. Якщо чесно. Він каже kill you. Він що, кончений? А ЕМП у кого? Ідіть провіряйте ЕМП. Напиши в блокнот. Не хочу. Не хочеш. ЕМП мовчить. Взагалі. Так, я взяв ще один доц. Що якийсь? Я візьму ультрафіолет. Сходу дай. Вам пизда. Що таке? Вона покошмарила, це було на полювання. Але я обісрався, чесно. Закрить пиздак, йобана хвойда. Дай мені знак. Він тобі дасть по шарах. Тільки не такий. Як був. Будь ласка. Викидка, він тобі знак показує. Блять, 4 було. Кончено, блять. 4 поки що, 5 немає. Те, що ви поклали 2 розп'яття поряд, це, м'яко кажучи, нічого не дало. Це якось впливає? В курсі. Да, так, чого подвійна сила. Я в одній кімнаті поклав, а хтось переклав поряд з тим, що лежало. А чого дос не запрацював? Він тут за мною пішов. Він пішов. Треба, хлопці, дот переставити нас біля сходи. Він там ходить. Здається мені там, де я поставив цю фу, камеру, блядь. Там от і він може бути на доці. Далі, типу, по коридору? І тут, ну там, де ці... камера стоїть, знаєш, щось. Дот заберіть оцей. Дот заберіть. І поставте біля сходи. Недбитків я не бачу. Ну, біля сходів теж можна, але отам от теж. Ну, давайте. Ну, тут біля сходи. Блять. Ой, блять. Тут зеркалом бавився, скотіни. Так, окей, тут розп'яття не працюють. Котеняки, блять. Ні, ну тут я доць не бачу. Зовсім. О, шапка відкрилася. Іди нахуй для тебе. О, іде за тобою. Він каже, холодно. Угу. Холодного йому холодно, поняв. Я немає зараз тебе, блядь, зігрію. Немає. Паскуда. А термометра в тебе з собою нема, та? Та відки ж немає. Він мене був. Полювання. За кимось пиздує. На
перший. А, ні, він пішов на перший. Так, хлопці, вам зараз дещо принесу. Так, я не знаю, я відбитків не бачу. Козячий поклад щось написав. А, ні. А ти задрав. Напиши щось у блокнот, напиши в блокнот колд. Він пройшовся прям по розп'яттю. Це не спрацювало. Тримайте. Табло. Я вам приніс. Дякую. І звалив, поняв? Ага. Та ще піська. Я вам табло приніс. Ти кончик. Блін, держи! Мене! Мене не почув, я ржав! А нахуй я в ньому? Я з того напішов. Ой, блядь. Де тут вихід? Привіт, полощить в шкафу. Оп. Ні. Мені здається, це близнюки. Це може бути там? Mm. Ні, не можуть, блядь. Ну таке враження, що наші художники брати їх. Я не знаю, хлопці, у нас що? У нас ні одної записи немає. Як це? У нас є радіоприймач, у нас є примарний вогник. Ну, якщо є примарний вогник, то це вже не близнюки. Так, це не близнюки. Шмара яка є, Андрію? Він спавнився в різних місцях. А, блядь, фотку привода треба. А скільки лишилось кадрів в мене? Один кадр остався. Та ти здохнеш. Та все, а що там в мене поглузно? 33, але є ще пігулки. Це може бути Йокай, тому що при цей знаєте, чому випалюють? Розмова біля Йокая, розлутить його, і збільшить шанс напасти на вас. Mm-hmm. Я думаю, що це Йокай. А повинен бути проєктор Дот. А ржач із скафа теж його лютить. Він же ж був, ні? Привид чує. Так, привид чує, і він, якщо ти будеш пиздіти, да, він похеру ж до тебе прям іде. Яку ти кнопку нажмеш, не нажмеш. Це Дотс, це штука зелена, так? Да. Ну так вона мигала скільки раз, як він йшов. Та ні, ти тут маєш силует побачити. Він повинен десь бути тут. Але ми поставили його. Чувак, якщо... Ну давай, я ще схожу. Що треба ходив, ще? Він ходив по знову. Записи в блокноті він не малює. Відбитки пальців я все облазив, я не знайшов. Миється в душі. Поїхали. Так, а що? Що, проектор досі немає? Не знаю, я думаю, що це Йокай. Ще іншим помирати. Ну все, тоді їдемо. Я не проти. Я думаю, що це Йокай. Поставили? Йокай. Мара. Блядь, Мара. А ти що? Я просто читаю вже цю гру і її булінг. Це точно. Так при тому розп'яття вона по ним ходила. І по херу. Похеру. Mm-hmm. Мені здається, що з різних кімнат. Ти поняв? Ну і те, що я бачив, вона спавниться от за той кімнати, там, де наш тобі камера стояла.